Крюківський міст внесено до числа найаварійніших мостів Європи та України. Його технічний стан непокоїть кременчужан вже не одне десятиріччя. Адже це єдиний мостовий перехід, що з'єднує правобережжя і лівобережжя міста. Мост – это проблема нашего города. Мое такое мнение, потому что это стратегический объект, через который ездят разный вид транспорта, который нужен постоянное внимание, ухода, заботы, скажем так, не только со стороны города, а со стороны державы. Поэтому его надо постоянно поддерживать в хорошем, качественном состоянии. Стратегический объект, его поддерживать надо в идеальном состоянии, потому что мост – это жизнь для той стороны. Про необхідність ремонту постійно говорять як місцеві, так і національні ЗМІ. Водії ж зазначають, під деформаційними стиками утворилися порожнини. Коли по нижній залізничній частині їдуть потяги, верхня автомобільна практично ходить ходором. Водії ж стверджують, транзит через міст небезпечний, потрібний негайний ремонт. Ну, звісно, воно краще, як зремонтують, воно буде намного не скакатимуть там, як ями. Хай ремонтують, тільки щоб швидше його зробили, бо нам їздити теж туди-сюди треба. Я регулярно езжу по этому мосту, 2 раза в неделю стабильно, это сейчас карантин. А в обычное время, вне карантина, каждый день возила ребенка туда, в Крюков. И, конечно, страшно ездить по этому мосту. Мост действительно опасный, по нему ездить страшно, и ходить страшно, мы ходили пешком. Поэтому, если его сделают, действительно, то это будет очень хорошо. Давно вже пора обратити увагу. Мабуть, вже год 20 як пора. Це ж післявоєнний мост, його вже давно пора ремонтувати. Неозброєним оком видно, наскільки ці ділянки небезпечні. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.